І ми переходимо і продовжимо розмову. Вітаємо гостя Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас. Олексію, вітаю. Так, Теско, так. Пане Олексію, ви ще в січні цього року прогнозували якраз, що Байден після праймериз зніме свою кандидатуру. І тоді сказали, що кандидатам, демократам потрібно зберігати єдність. І от зараз ваш прогноз збувся абсолютно. Чи бачите ви цю єдність щодо постаті Харріс і, ну, взагалі в стані демократів? Зараз взагалі цікава така політтехнологічна, да, ситуація, тому що це більше до політтехнологій, аніж до політики. Безумовно. Що свої чорні лебеді прилетіли і до республіканців, і до демократів. Ну, от, але демократи після того, як Байден все ж таки поступився, Камілі Харріс, правом, по суті, стати кандидатом від демократів, він вирішив таке питання внутрішньопартійної єдності. Чого, ну, до речі, немає в стані республіканців, хочу нагадати. Там є велика внутрішня фронда до Трампа. До Трампа, так. І більше того, от зараз у демократів вже пазл політтехнологічний, виборчий склався. От він на 100% склався. Далі виключно політична кампанія, в межах неї процедура. Буде багато. Так, да, процедура, да, потім сама кампанія. Да. Республіканців, направду, дуже трансформувалася уже кампанія. Ми бачимо, що Трамп по відношенню до Камілі Харріс веде себе абсолютно протилежно, як він себе відповідно до Трампа. Пам'ятаєте, під час дебатів він, в нього це було бачення, лозунг, да, об'єднати Америку. Він хотів показати, що він інший Трамп, що він не той Трамп, що був минулого разу. Він не забивав Байдена питаннями, не провокував його. Він показував таку певну зрілість та, відповідно, в тому числі десь, можливо, і зверхність. Для нього був зручний кандидат Байден. І основний його елемент виборчої кампанії був який проти Байдена? То, що він старий. А зараз ніби це криве дзеркало. Воно абсолютно на нього все ллється, причому його слова. У демократів зараз пазл в чому склався? В тому, що до кінця своєї каденції залишається зрозумілий, компетентний, поважний Байден. Без якихось ризиків, да? Тому що прораховували ж, вони ж в тому числі демократи, щоб Байден і від президентства відмовився, і щоб одночасно Камілі Харріс була в.о. президента. Да? По суті, обов'язків, да, так, і була кампанія. Але прорахували, що суспільство і самі демократи негативно став до такої концепції. Позитивною повісткою стало під час, до речі, виступу Байдена такий символізм, коли він згадав про факел, про передачу факела новітньому поколінню. І от тепер це симбіоз, він склався, коли він доходить, зберігаючи всі демократичні інститути, сталі політичні практики, говорячи про американську мрію, що все ж таки демократ її доводять і передають факел новому політичному поколінню. Це класна концепція. Да, і навколо цього ще й об'єдналися всі демократи. Тому що вони бояться приходу Трампа. Так, звичайно, якщо порівнювати просто без виборчої кампанії Камілу Харріс і Трампа, без політтехнологій, то, звичайно ж, як на мене, Трамп був би сильніший. Але ми в політтехнологічному світі. Ну, так, і, звичайно, виборщики, голоси дуже впливають абсолютно на склад. У мене виникла думка, коли ще Дмитра слухав, так, з Вашингтона, що Америка, значить, запропонувала світу, який і так підсів на американські серіали, да, ТВ-шоу, найголовніше з них. А скажіть, будь ласка, він класний. Абсолютно. Якби ви були політтехнологом Трампа, ви б радили йому іти на дебати з Харріс?
Я тут розділяю позицію Дмитра, який щойно сказав, що він вже поводить себе як президент. Це є частиною його оновленої політтехнологічної стратегії. Він показує, що він, що якщо Байден і, скажімо, да, там перегони з чинним президентом Сполучених Штатів, навіть він сприймав як перегони двох рівних. Ну це чисто політтехнологія, абсолютно. От, а в даному випадку, після цієї певної рокировки, після того, як вже нове покоління демократів вступає в перегони, він показує свою зверхність. І тут йому підіграють і зовнішні гринці. Борис Джонсон до нього приїжджає, Орбан до нього приїжджає. Після замаху невдалого, да, на Трампа, до нього ж зателефонували, в принципі, всі лідери, ну, світових держав, як уже до президента. І це дійсно зробило дуже серйозно корекцію в його політичній кампанії. Тому, звичайно, на сьогодні, звичайно ж, ні про які дебати з Камілою мова, я думаю, не йде. Але чи йдеться про новий, про нову кампанію? Ну, тобто штаб зараз повинен там сидіти і придумувати нове. Та в тому ти справа, я ж кажу. Що на зараз, то, звичайно, це не варіант. Трампу не потрібні ці дебати. Але я нагадаю для наших шановних глядачів, що дебати заплановані аж на 10 вересня. Це вже після висунення офіційного як демократів, після так з'їзду, і республіканців, після відповідно з'їздів. Чи може прилетіти якась парочка чорних лебедів до того моменту? Та може. 2024-му? Запросто. Да. І от якраз в чому сила зараз демократів? От бачите, як, да, як шальки терезів змінюються. То на Трампа ставили після замаху. Всі вже летіли. Навіть наш український частина естеблішменту там полетіла туди, фотки почали там виставляти. Що не так же Трамп, да, вже да, погано, не так же по ні, та питання ж не в тому. Ми маємо з двома працювати. Це абсолютно наш виграшна стратегія. Власне, ви самі перейшли на це. І от що нам з того? Тому що ну це все, звісно, amusing, так ну розважально дивитися на перегони. Але що нам з того? Що наша головна задача? Наш чи там перелік завдань, які нам треба реалізувати відносно. Відносно Сполучених Штатів. Ви знаєте, це легше сказати, і я думаю, наші глядачі розуміють, що я зараз скажу, аніж направду зробити. Для того, щоб нам витримати цей хиткий, буквально кришталевий баланс під час цієї мега-пекельної кампанії, потрібно буде проявляти нашому президенту, нашій дипломатії, ну, десь дива дипломатичного хисту, професіоналізму, холоднокровності і проукраїнської відповідно лінії. Нам потрібно буде зараз вести не статичну лінію, а максимально гнучку для того, щоб вести постійний діалог як з демократами, так і з республіканцями, як з Конгресом, так і з Сенатом, ну і відповідно з двома кандидатами від цих політичних партій. Але основне це те, що Україна вже має свій мирний план. Вона вже його мало того, що задекларувала, вже провели мирний саміт. Це зараз єдиний план, який лежить на такому геополітичному столі, як у нас зараз. І це говорить про те, що Україна як в шахах, да? Вона тримає поки ініціативу. І вона говорить, до речі, обом кандидатам, дивіться, ні жодного рішення про Україну без України не буде. По врегулюванню, відповідно, цієї найбільшої війни після Другої світової на Європі континенті. І навіть проявляє такі серйозні ознаки суб'єктності, як, припустимо, полетіти на декількаденний візит до Китаю. А чому б ні? Стосовно візиту до Китаю, до речі, ну, якщо вже мова зайшла, ми взагалі про Америку мали говорити, я ж не можу пропустити китайські теми. Як ви оцінюєте результати візиту, якщо взагалі бачите результати? Китай – це як Схід – це тонко, так само і Китай – це ще дуже тонше. Це, да, ще тонше. Але вони більш, скажімо, більш класичні, аніж східні держави. Да? І до якихось серйозних кроків вони проходять увесь такий класично-дипломатичний цикл. Від початку перемови нашого президента Сі, потім такого робочого треку, довгого,
перемовного з тим самим представником Китаю Сибігі, бувшого заступника керівника офісу президента, зараз заступника міністра зовнішніх справ. Постійно підвищується ранг, так? Абсолютно. Зараз не ритуальний, не церемоніальний візит нашого міністра зовнішніх справ, а це вже політичний контакт найвищого рівня. Вище на зовнішній тільки президент. Тільки Зеленський і Сі. І я, до речі, можете ще один прогноз записати. Найближчим часом, я думаю, 100% буде готуватись на зустріч на рівні лідерів, тому що це логічно. Але зараз в межах своєї політики, в межах релігійної складової, да, от конфуціанства, Китай займає очікувальну позицію. І в даному конкретному контексті він багато вже від цього виграв. Тому що з однієї сторони він використовує слабку Російську Федерацію, в якої не залишилось іншого варіанту, окрім Китаю. Він загнав її в васалітет і, по суті, повністю залежний стан від нього самого. А тепер від кого залежить остаточний розклад по російсько-українській війні? Очевидно, Китай просто за допомогою свого нейтралітету, нейтральної позиції, ледь не зробив себе ключовим елементом відповідно цієї схеми. Існує версія, за якою Китай... Ми говорили про це минулого четверга і наводили приклад і того, як Китай діє на Близькому Сході. М'якою силою. М'якою силою. Угу. І ця сила настільки часом ефективна, що це деяких вчених, політологів вже змушує говорити, арабських причому, про постамериканський, в даному випадку, затоку. Угу. Перську затоку. Перську. І у нас була версія з співрозмовником Євгеном Добряком про те, що а чи не може бути, що Китай зараз намагається влаштувати те, що можна би було назвати постамериканською Європою, тому що ми чули Трампа, ми чули його заяви щодо НАТО, і чи ймовірний така ситуація, за якою США зменшують свій там певні напрямки впливу на Європу, і Китай заходить просто? Чи намагається? Дивіться, це частково підкреслюю, правда, але Китай прораховує, там працюють дуже потужні аналітичні центри. Безумовно. І чим зараз на традиційно американських зонах впливу їм конкурувати з Сполученими Штатами на фоні Тайваню, що їм зараз, плюс-мінус потрібно, погодьтеся, да? От, їм набагато легше заходити в традиційні зони геополітичного впливу. Кого? Правильно, Російської Федерації. Що вони зараз роблять? Казахстан, Туркменістан, Узбекистан, Середня Азія, Близький Схід. В чому сенсі Україна? Дмитра Кулебу запросив Китай. Тут поки що йде, мені здається, все ж таки зондування позицій. Китай буде... Розумієте, дуже проста логіка. Чим далі Китай залишається в позиції нейтралітету, але в спілкуванні зі сторонами, позицію цього балансиру, тим більше він за себе може виграти. Тобто тут логіка трішечки інша, аніж заход м'якої сили. Не вступати в схватку. Звичайно. Вони потім... Два тигри б'ються в долині, а дивіться, знову ця таки... мавпа сидить на дереві. Правильно. Прогноз, знову ж таки, від мене, що Китай таки буде на другому саміті миру. Я думаю, що це не буде делегація на рівні Сі, але делегація буде. Тим паче, що Китай вже, пам'ятаєте, в G-ID проводив двосторонні перемовини з нашою стороною, за участю Андрія Єрмака. Тобто він в курсі всіх цих рухів. А захоплює він зони геополітичного впливу, перш за все, саме Російської Федерації. І я зараз, позиція Китаю зараз настільки, вона настільки конструктивно сильна. Уявіть собі, Китай каже, 60% нафти, яку зараз експортує Російська Федерація, купуємо ми. Плюс ліс, плюс алюміній, плюс сировинні метали, абсолютно, плюс газ. Зараз елементарно ембарго від однієї країни
Китай ставить російську економіку в стан колапсу і повного обвалу. І це може стати дуже потужною мотивацією після того, вже як сторони вийдуть на якийсь трек дипломатичного врегулювання, коли Китай може стати одним з гарантів дотримання домовляться Російська Федерація. Наприклад. Але чи робить це Росію більш потенційно, більш відкритою до союзу зі Штатами, до пошуку контакту знову зі Штатами? Ухвилювати ці круті запитання. А чого круті? Це, до речі... Що робити Росії в цій ситуації, коли вона від одноосібного Китаю в залежність шукати альянсу? Шукати Сполучені Штати. Правильно. Ну. Ви абсолютно праві. Про це, до речі, міжстрок написано в колонці Daily Mail Бориса Джонсона. Це абсолютно очевидно. Це геополітичні розклади, які дають велич Сполученим Штатам, Європі стабільність, а Російській Федерації надії. Надії. Постпутінську. І дійсно, як свого часу Радянський Союз, точніше Сполучені Штати використали Китай там, з маніпуляціями в Радбезі як таран проти Радянського Союзу, ситуація зараз може мати абсолютно дзеркальний характер, коли Російську Федерацію постпутінську, слабку, розбиту. Пам'ятаєте, там вже ключова ідея – з позиції сили йти на перемовини. Використати проти Китаю, так, і направду... Ти бачиш, що Штатам не треба нічого придумувати, вже прецеденти були. А Штати в цьому розкладі два варіанти влаштує. Влаштує як перемога над Російською Федерацією і взяття її під контроль Європою і Україною. Ті самі нафтогазові, експортні потоки. Вигідна історія? Вигідна. Вона і від Китаю також відділить. Буферну зону, так. Дуже просто, це гроші. Тому що як тільки Путіна не стане, все знов полетить в Європу. Європа тільки буде хлопати в долоні, тому що вона знову отримала дешеві сировинні ресурси. Такий варіант, направду, влаштує багато кого. Але є другий варіант, який ми щойно з вами проговорили, коли Росія перетворюється в таран проти Китаю і, так мовити, послабляє стратегічного суперника геополітичного Сполучених Штатів. І в першому, і в другому варіанті ключовим гравцем являється Україна. І тому я на початку нашого ефіру казав, що це для нас буде дуже складний професійний виклик, яким чином, погоджуючи з нашими стратегічними партнерами їхні і наші наступні дії, щоб ми не залишили за геополітичним бортом. Назвемо це так. Але зараз, поки виглядає, що вся комунікація в нас є, суб'єктність в нас підсилюється щодня. Ще раз підкреслюю, що от візит саме в Китай для мене був дуже надзвичайно показовий. Ми показуємо навіть Сполученим Штатам, нашим партнерам, що, друзі, ми будемо говорити зі всіма, з ким вважаємо... Ми весь спектр, можливо, так. Зі всіма, з ким ми вважаємо за потрібне. Тому що пам'ятаєте, про що говорила завжди там російська пропаганда? Що Україна не суб'єктна, що вони орієнтуються на Вашингтон, що не потрібно з ними говорити, тому що треба одразу їхати до господарів, а візит до Китаю показав абсолютно протилежну річ. Буде вирішуватися між Росією і Штатами, чи щось абсолютно вірно. Вологі мрії, так? І, до речі, дуже класно, дуже показово, що була офіційна інформація з Вашингтону, що Білий Дім підтримав трек дипломатичних перемовин між Україною та Китаєм. Тобто, по суті, вони на це все подивилися зі сторони і кажуть, окей. Ми не проти, поки що. Поки що ми не проти. Пригадали про те, що ключова роль може належати Україні. У мене одразу виник жарт в голові. Знаєте, є такий корпоративний жарт про те, що якщо тебе викликає начальство і каже, що ти провідний фахівець, то це значить, що роботи буде більше, оплата буде та сама. То приблизно так. Без жартів. Провідна роль вимагає, дуже часто сполучена з трагічною долою і дуже великими звитягами. Чого
очікувати Україні найближчим часом з огляду на вибори у Сполучених Штатах, з огляду на те, що на позицію Китаю, з огляду на те, що Росія досі грає там якусь свою гру, незрозуміло поки що. Російсько-українська війна – це сучасна війна постмодерну, да? Така постмодерна війна. Пост-пост навіть. Можливо, вже частково пост-пост. Ну, тому що все ж таки елементи класичної війни, там ті самі м'ясні штурми від Російської Федерації, вони саме використовуються. Перша світова, да? Так. Да. Тому вона така дуже гібридна. І для максимального врахування наших позицій і роботи з цими позиціями, да? Звичайно, ми маємо розуміти, що це дуже переплетено дві такі стрічки, да, це положення на полі бою, тобто військовий компонент, не, да, не. І гібридний компонент, куди входить дипломатія, інформаційна війна, медіа і зовнішня політика, треки перемовин з міжнародними акторами, гнучка позиція і адаптивна до того, що відбувається у світі. Тому що, ну, от відверто мене викликає посмішку, коли деякі експерти у нас навіть знаходяться, які починають аналізувати вже пост Сполучені Штати після виборів і вже починають розкладати якийсь там політичний пазл. Ми маємо розуміти, що зараз турбулентність настільки велика, і це пов'язано в тому числі з непрацюючою архітектурою світової безпеки, з майже неконтрольованим розповсюдженням ядерної зброї. Це відбувається зараз. Бачили, он Хізбала вже активніче на Ізраїль. Я не виключаю, що завтра в цих проксі може з'явитися в межах сучасних технологій, яка типу грязна бомба, розумієте? Ну, чорний лебідь. Чорний лебідь, правильно. Так. Тому коли пророк, ну, намагаються вже казати там на півроку наперед, ще й в такому турбулентному режимі, ну це абсолютний, це нісенітниця, це бред, розумієте? Ситуація адаптивна, вона буде змінюватись і вона буде вимагати від нас щоденної реакції, щоденної трансформації, щоденних, можливо, навіть асиметричних рішень, тому що в симетриці ми не можемо там порівняти з, припустимо, з Британією, Сполученими Штатами чи з Європейським Союзом, з рівнем дипломатичного такого світового впливу. Тому я думаю, що направду, що робити? Працювати так, як ми і працювали, тому що зараз дійсно наша дипломатія, ви знаєте, вона мене позитивно дивує, я відверто скажу, своєю суб'єктністю, своєю рішучістю, динамікою, ініціативою. Це рівно те, що ми хотіли від демократії спочатку нашої незалежності. Тому я хочу побажати тільки їм успіху в тому, що вони роблять. А якщо ми чимось зможемо бути корисним, ну, будь ласка. Ну, зараз поговоримо про ще один напрямок дипломатії, в тому числі, про який ми трошки підзабули, і для цього є привід. Скандальне відео з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Під час урочистої церемонії вручення ключів від нових помешкань Ердоган привселюдно дав ляпаса маленькому хлопчику. Все через те, що дитина, мовляв, не поцілувала йому руку, коли той її простягнув. І така поведінка глави держави обурила громадськість. Як пишуть місцеві медіа, після інциденту Ердоган на знак вибачення дав хлопчині кишенькові гроші. Ну... Ми продовжуємо з паном Олексієм Бороченком розмову в студії. Пане Олексію, хотів би запитати, от ви не вважаєте, чи погодитеся ви зі мною, що це, ну, майже метафора сучасного турецького суспільства? Ну, спочатку ляпаса, цілу руку, потім грошей, правда, дам. А Туреччина Ердогана, що це таке і що це для нас, для України таке? Це сусідня через море держава з нами. Це багатошарова країна, з мало того, що з внутрішніми, скажімо так, пріоритетами серйозними, з економічними акцентами. Разом з тим, це країна-член НАТО, країна, яка має сталі взаємовідносини зі Сполученими Штатами та Європейським Союзом, але разом з тим Туреччина чудово розуміє, що шовковий шлях Китаю не пройде, на там, скажімо, десь повз неї. Тому, звичайно,
трек взаємовідносин з Китаю, він буде для Туреччини тільки постійно наростати. Причому ці взаємовідносини більш конкурентні, ніж абсолютно партнерські. Вони партнерські, але Китай заліз в зону інтересів Туреччини в Середній Азії, в Центральній Азії, це тепер називається. Китай, от я щойно перед тим, як ми з вами почали говорити, дивився, що стаття, одна з статей з політики Туреччини, турецький уряд зробив Африку одним зі своїх зовнішньополітичних пріоритетів, твердить авторка статті. І ще донедавна ми вважали, що Африка, ну це просто от така мішень для зовнішньополітичних пріоритетів Китаю. Там теж вони можуть перетнутися. І разом з тим, це наші сусіди, це країни, до речі, Туреччина донедавна пропонувала десь в квітні приблизно свій мирний план для України. Зараз про нього вже нічого. Повернутися до Стамбулу там було. Так, там головне було, значить, забезпечити, там заборонити втручатися у внутрішні справи країн, особливо в той спосіб, в який це може нашкодити урядам, чи якось так, чи скинути уряд, що для Туреччини, в принципі. Якби, який для нас сусід Туреччина? Стратегічний партнер, просто сусід, ще якийсь? Це серйозна суб'єктна країна, це регіональний лідер, ще раз підкреслю. Не потрібно недооцінювати багаторічну політику, таку дуже адаптивну, направду, до чого ми вже зараз приходимо, направду. Туреччина, яка дивиться не тільки в одному напрямку, а готова дійсно на шальки терезів класти плюси та мінуси і вибирати для себе більш вигідно. Цікавий геополітичний трек вони тримають, окремий, який підтверджує їхні, скажімо, амбіції на те, щоб сідати за стіл, можливо, навіть з більш навіть потужними країнами. Це там лідерство в тюркському світі, де вони такий міжнародний такий парасольку об'єднують. В них є багато цікавих ідей, і нам, направду, є в чому повчитися у Туреччини. От навіть пам'ятаєте, що Орбан між Москвою та Пекіном залітав куди? В Азербайджан, в Шушу, на збір тюркських, сльот тюркських народів. Тому, звичайно, Туреччина для України може стати дуже серйозним стратегічним партнером, ну тому що він близький, він окатує Чорного моря, що, так, вони зацікавлені в деокупації Криму, в тому числі, є економічні, політичні, дуже багато, направду. Але ми маємо бути готові, завершу буквально одну фразу, що Туреччина буде виступати виключно в геополітичних інтересах Туреччини. Безумовно. Останнім часом просто щось не чути, що Ердоган, значить, полетить до Путіна, про щось там домовиться. Пам'ятаєте оці візити Ердогана? А чому це заглохло все? В них свої інтереси з'явилися. Тому що Ердоган, як ми вже щойно зазначили, грає на всіх інструментах одночасно, намагається грати. Чи бачить це Путін? Бачить. Тому навіть візит, який був запланований в Туреччину Путіна, був відмінений з російської сторони. Тому що і зрозуміли в Кремлі, що Туреччина навіть у стані якогось посередника все одно буде грати не тільки на інтереси Кремля, але і на свої власні, і на інші. Я би ще говорив, але буквально кілька секунд, так чи ні? Вважаєте ви, що Китай міг внести корективи зі свого боку? Китай міг внести корективи, звичайно. Нашепотіти Москві на ухо, відміняй. Ні, я думаю, що це позиція, перш за все, самої Москви. Так. Пане Олексію, ну, на жаль, у нас час вийшов, але я дуже завжди вам дякую за те, що прийшли. Так, навзаєм. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був у нас сьогодні в гостях.